завершується розгляд апеляційної скарги щодо визнання винним екс-правоохоронця Сергія Купріянчика у керуванні авто в стані сп'яніння. Нагадаємо, у ніч з 12 на 13 жовтня 2016 року луцькі патрульні поліцейські зупинили його авто через можливе вчинення ДТП. Згодом почули запах алкоголю від Купріянчика і склали на нього протокол. Луцький міськрайонний суд визнав його винним, проте водій подав у апеляцію. У суді свідчення сторін суттєво відрізняються. Він до мене зателефонував, каже, чи ти можеш під'їхати, ну, так як ти колись працював в міліції, чи ти можеш чимось зарадити. Я на той час був вдома, приїхав, під'їхав до даного місця, підійшов до поліцейських, брата вже не було. Спитав, де знаходиться брат. На що мені ті, що там залишалися дивитися за машиною, пояснили, що поліцейські взяли мого брата і повезли наркодиспансер. Для чого? Ну, прийти тест на його жива чи не жива він спиртні напої. Так він ж не був за кермом. У мене кажу, водій знає, що він їхав. Ну, каже, не знаю. Ми його повели. Коли я приїхав на наркодиспансер, мій брат знаходився, ну, справляв свої природні потреби. Біля нього стояло два поліцейських. Я підійшов, запитав, ну, яка причина, ну, що сталося. Вони пояснили, що ніби на їхню думку він їхав за кермом, і от вони його хочуть освідувати. Хоча він якби не бажав, щоб його освідували. Чи можете ви ствердно сказати, що вам відомо про те, що ваш брат на той момент не керував автотранспортним засобом? Так мені пояснив його товариш, що він керував транспортний засоб. Я... Чоловік себе поводив дуже агресивно. До працівників поліції вживав нецензурну лайк. Після цього приїхали ще працівники поліції і запропонували, ну, якби запропонували водію пройти тест драгер. Він сказав, він відмовився і сказав, везіть на педиспансер. Куприянчика запитання. Так, кажучись, будь ласка, ви чули, як я говорю, працівник поліції, від мене на педиспансер? Так. Ви чули це, так? Так. Ваша честь. Ні, запитання. І ви були присутні при тому всьому, коли, ну, коли працівники поліції зі мною розмовляли, так? Так. І ви присутні. Так. А чому вас немає не на відео? Це зафіксовано. Ну, я не знаю. Працівники поліції, працівники поліції, хто був на місці? Запитання. Я не знаю, чому не знаєте. Чому були посудні? Чому не посудні за початку? Не знаю, чому не зафіксовані на відео. З самого початку не був, коли ви вийшли з транспортного засобу. У вас було двоє в автомобілі, бо ви жінка і ви. І ще скажіть, будь ласка, чи ви були присутні, як мене, працівники поліції, мені пропонували приїхати на диспансер на судування? Вам пропонували пройти драгер на місці. Ви відмовились. Так. І ви сказали, їдемо до наркодиспансеру. Це я сказав, так? Саме ви. Запропонували пройти тест-драйвер на місці, громадянин відмовився. Виявив бажання поїхати в наркодиспансер. Далі вже посадили в службовий автомобіль, поїхали в наркодиспансер. Там від дослідування він відмовився. Чи не в опір, ну, після чого вже доставили в Луцький ВП для складання адмінматеріалів. При вашій присутності, чинив будь-який опір? Абсолютно. Абсолютно. Він не міг чинити по одній простій причині, в нього були руки за спиною в кайданах. Тобто, коли ви пропонували йому пройти драгер, він відмовляється, ви не залучаєте свідки. Правильно, ну, я вас зрозуміла? У нього ще дивіться. Коли в нас іде відмова від драгера і відмова від наркодиспансера на місці, розумієте? Тоді в нас залучаються свідки, вони вписуються. Добре, тоді приїхали ви в медичний заклад. Особа відмовляється від проходження освідування. Де свідки? Є камери. Свідків нема на камері. Лікарі в медицинники дітям. Це зацікавлені особи, власне, як і ви. Свідки. В чому наша зацікавленість? Притягнути п'яного водія до відповідальності? Так виходить ситуація. Тобто на місці вони бачили відмову, а вже в медичній установі вони вже саму відмову посвідчити не можуть, оскільки були відсутні там. Цих свідків в наркодиспансері в самому не було. Ну, то про це й мова.
Додамо, що авто марки BMW, яке зупинили з Купрієнчиком, провели обшук. В ньому виявили кількасот грам бурштину, бланки суворої звітності, а саме дозволи на зброю та печатку громадського формування варта порядку. Це підтверджено у рішенні судді Луцького міськрайонного суду Андрія Сівчука щодо клопотання прокурорів. Досудовим розслідуванням встановлено, що 13 жовтня 2016 року в чергову частину Луцького відділу поліції надійшов рапорт від оперуповноваженого управління внутрішньої безпеки Волинської області капітана поліції про те, що 13 жовтня 2016 року приблизно о 1 годині ночі 30 хвилин під час несення служби ним було виявлено факт незаконного знаходження документів, а саме дозволів на отримання зброї, печаток в салоні автомобіля, яким керував колишній працівник дозвільної системи МВС України у Волинській області, що може свідчити про крадіжку вказаних документів та потребує перевірки даного факту. У своєму клопотанні прокуратура мала намір взяти під арешт знайдений бурштин. Проте суддя відмовив правоохоронцям, адже кримінальна справа відкрита за статтею 357 Кримінального кодексу. Суддя мотивував своє рішення тим, що бурштин не має ніякого відношення до цієї статті. Авто Купрієнчика зареєстроване на його дружину Олесю. Під час затримання він перебував у салоні авто з поліцейською головного управління Національної поліції Іриною Осійчук. Остання не свідчила у суді щодо дій Купрієнчика. Наразі відомо, що її не притягували до дисциплінарної відповідальності за ймовірне неприпинення правопорушення.